Під ворітьми Вінницької військової частини 3008 – чоловіки в одностроях та заплакані жінки. Віктор Прищак разом з півтисячею нацгвардійців тільки-но повернувся з передової. Під осінньою курткою намагається зігріти кошеня. Каже, Даша для них – бойова сестра і талісман. Вона маленька, не дуже велика, але розумна. Чує добре, коли щось починається, то до неї чуйка, вона ховається. Під нищівним вогнем на легендарних 31-му та 32-му блокпостах нацгвардійці провели майже 2 місяці. Інколи без води, їжі, боєприпасів. Важкій техніці терористів протистояли з автоматами та мінометами. Боєць на прізвисько Тамада зізнається, вони повернулись із пекла. Відпустили самі сепаратисти. Як по годинниковій стрілці, от на 9 стояли ДНР, на 12 стояли ЛНР і на 3 години стояли чечені. Вони підняли свій білий флаг з хрестом, ми підняли свій флаг, ми з ними зустрілися. Вони кажуть, хлопці, уходьте, або на вас будуть направлені гради і мінометна батарея. Так само домовились і про полонених. В одному з боїв Андрія Ліпського контузило, але зміг визволити 2 своїх товаришів. Я вів з начальником, з командиром служби безпеки ЛНР, позивний хуліган. Я одразу сказав, що гроші, не можна міняти на гроші людей, тому що наших солдат будуть ловити, як, ну, як кошельки, розумієте? Тому тільки людина на людину. Хлопці не приховують, змогли вижити лише завдяки допомозі волонтерів. Вони привозили на передову теплий одяг та їжу. Тепер гуртом шукатимуть правди в військовій прокуратурі. Для того, щоб наше руководство провело розслідування по їх снабженню, питанню, одежді, обмундируванню і повністю всьому. А поки чоловіки радіють поверненню, п'ють шампанське, але стискають зуби і стримують сльози. Сльози всі були пролиті, скажімо так. Вчора, як засипало нас землею, в окопах засипало землею. Як довго нацгвардійці затримаються в тилу, не знають. Кажуть, то рішення Міноборони. Самі ж готові повернутися на передову, прихопивши з собою пухнасту Дашку. Оксана Светенко, новини, телеканал «Віта».